І в обороні, і в наступі важлива маневреність військ, їх швидке просування, подолання водних перешкод та роздоріжжя. В обороні ж важливо не дати противнику швидко перекидати техніку. І все це – робота інженерних військ. Наведення понтонних переправ, підрив доріг та спорудження укріплень. Нині на північних рубежах країни тривають навчання. Репортаж про вишкіл військових інженерів у матеріалі Анатолія Журавльова. Вони працюють на воді. На землі. Бійці інженерно-саперних військ. Під час наступу вони йдуть попереду інших родів військ. Перші йдуть інженерні війська, за ними всі потягуються. Попереді їх поки ніхто ще не бачив, щоб йшов. Без інженерних військ танк не поїде і машина на другу сторону не переправиться. Що мост зробити, щоб переправу зробити. На цих кадрах захисники показують майстер-клас. В умовах бойових дій переправу через рів треба облаштувати максимум за 20 хвилин. Воїни сил підтримки – одна з пріоритетних цілей для противника. Тож бійці кажуть, працювати треба швидко та злагоджено, щоб прокласти шлях для техніки та особового складу. Навіть є міста, що і один мост за хтиркою лужили в травні місяці. Просто один мост положили, щоб тягнуло пройти, бо там болото, і танки навіть не могли йти, сідали. Ситуація була багато. Ложимо і під обстрілами, по всім, і під прикриттям. Слава Богу, що прикриття, що завжди є. Що приїхали, прикриття роботи завжди. Кладемо швидко і втікаємо. Положили і втекли, і техніка пішла через наші всі переправи. Ось так бійці облаштовують понтонну переправу. На цю задачу теж не можна витрачати багато часу. Коли ж на шляху наших захисників на передовій трапляються міні-поля та розтяжки противника, до роботи стають сапери. Казав, в боях треба залишати в себе. Вогонь, вогонь, вогонь! Створення оборонних міновибухових загороджень – також небезпечна робота, наголошують бійці. Да, є наші позиції, є сіра зона, да, є загородження противника і позиції противника. Тобто сапери змушені виходити за наші позиції, щоб мінувати. Тобто регулярно попадають теж під обстріли вогонь противника. Бійці, з якими ми працюємо сьогодні, сапери, інженери, вже мають бойовий досвід. Нині вони виконують завдання у північній операційній зоні. Воїни кажуть, ситуація тут стабільна і контрольована, втім, роботи вистачає. Потрібно облаштувати додаткові оборонні споруди, міновибухові загородження на кордоні, щоб бути готовими до будь-яких ворожих провокацій. Стараємося і прагнемо переймати досвід для наших західних партнерів, американських саперів, тому що в них багато досвіду, вони як в Іраку, в Афганістані. Засобів в них багато різних цікавих, плюс нам зараз надходять різні засоби від мін, так і засобів підривання, машинки підривні. А щоб тримати себе постійно у тонусі, бійці проводять такі тренування. Звісно, щоб це нічого не забувалося, бо все рефлексно отрабатувалося. Заслуги та труд воїнів відзначили у командуванні об'єднаних сил ЗСУ. Бійці отримали іменні нагороди. Вони встановлювали от такі самі понтони на річці Сіверській Донець та отримували переправи, коли наші хлопці звільняли Луганщину. Також ці понтонери, коли було зруйновано міст біля Чернігова, коли місто було в облозі, вони побудували понтонну переправу, та за допомогою якої рятували і цивільне населення, а також здійснювали підвоз необхідного для наших військ. Наші захисники кажуть, готові і надалі нести гідну службу і в разі необхідності знову доєднатися до своїх побратимів на передовій. Слава Україні! Героям слава!
Разом переможемо! Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».